Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про зміни до Виборчого кодексу. В нашій студії координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, вітаю вас. Вітаю. Вадиме, тож 1 січня набув чинності новий виборчий кодекс. Тож з якими новинками будемо стикатися на цих виборах? І чого чекати громадянам і політикам Дніпропетровської області? Ну, по-перше, всі були в очікуванні, все громадянське суспільство. В новому виборчому кодексу головна була ціль – це відкриті виборчі списки. Але відкриті виборчі списки передбачають певне, на мою думку, рейтингове голосування. Ну, не так воно, як бажалося, ще вони відкриті, але вже сам бюлетень і сама процедура передбачає, як відкрите голосування по відкритих списках відбудеться. Є певна змінена повністю процедура по голосуванню. Це певні зміни, які внесли нові. Формат бюлетня зовсім буде інший. Раніше було тільки вибрати одну галочку за партію. Зараз необхідно поставити і за галочку, і за вибрати кандидата номер, його поставити в той партії, яку, за яку вони виборцям необхідно за кандидата ще теж. Ну, якщо вони забудуть, ну це не... Не є обов'язковим, да, але вже бажано все-таки вибрати, бо місцеві вибори відрізняються від Верховної Ради, все-таки це не політика, це переважно депутати, які будуть обрані, це волонтери, крім керівного складу, всі інші не отримують за це винагороду, заробітну плату. І їх задача вирішувати, сприяти виборцям на певній території певні проблеми. Це там комунікації, логістика, громадський транспорт, екологія, інші там житлово-комунальні проблеми. І тут уже хто активний? Вибрати серед свого населення, своїх сусідів, найбільш активних громадян, які представляли їх інтереси. Не так, що невідомо проголосувати за невідому особу, а потім і до ще 5 років не знати, де до кого звернутися з вирішення певного там проблем, території і так далі. Які взагалі є проблеми у цьому виборчому кодексі? Ну, перше, це давайте не за кодекс, а взагалі проблеми виборчого процесу, які от нас будуть зустрічати. Ну саме в цьому році. Так, да. Місцеві 25 жовтня, які відбудуться. Перше, це одна з головних, це за короткий термін до виборів було прийнято змінено виборче законодавство, було внесені останні зміни до виборчого кодексу. І ще, на жаль, скоріш всього, теж будуть вноситися зміни. Скоріше всього, там буде внесено зміни з приводу оцінки, на яку можуть партії друкувати свої рекламні матеріали. Максимальна сума, так? Максимальна сума буде внесена, бо зараз сума, скоріше всього, це відбулося певна печатка і пройшло воно голосування. Це 1 гривня 2 копійки. За 1 гривню 2 копійки навіть ручку не надрукуєш, не подаруєш. Ми ж привикли, що партії завжди щось там, календарики, ручки, там кульки, пакетики роздають. І тут вони вже обмежені. Якщо раніше там було, ця сума сягала приблизно 50-60 гривень виборів Верховної Ради, то зараз це кардинально в 60 разів менше. Скоріше всього, зараз розвертаються баталії з приводу керівного складу Центральної виборчої комісії, яка організовує даний вид виборів, оголошує. Вперше в Україні стикнулися, взагалі в світі, це пандемія. В якому форматі вони будуть, які обмеження будуть, це друга проблема. І третя проблема, я все-таки відніс би, це безпека.
Бо тут місцеві вибори, вони певну напругу несуть. Все-таки вибори президента і Верховної Ради, вони все-таки легші були для нас, тому що це десь в Києві президент знаходиться, депутати теж переважно. А тут вже йде боротьба за місцеві ресурси, за вплив на територію. Наша область є, оскільки найбільша, з найбільшою кількістю виборців. Крім цього, вона є промисловим, вона є донором державного бюджету. І є такі визначальні міста і громади, які цікаві з великими бюджетами. Це, наприклад, там Дніпро, Павлоград, Нікополь, Криворіжжя. У нас тільки 20 міст в Дніпропетровській області, до яких недавно сформувалися міські територіальні виборчі комісії. І тут вже мають вплив місцеві латифундисти і певна система безпеки. Буде боротьба за бюджети. І тут вже треба всі моменти попередження завчасно прорахувати, попрацювати, щоб правоохоронні органи, превенція в даному напрямку на випередження певних протиправних можливих дій. Бо під час виборчого процесу, коли він розпочнеться, буде певне загострення в даному напрямку. Маючи попередній досвід, які відбувалися перші вибори до Зайцівської громади Синельниківського району 2017, як під час виборів під рахунок голосів відбувся напад на виборчу дільницю, я б хотів би вже констатувати, що це напруга. Треба попереджати вже завчасно зараз. Ну, так, це вищого рівня напруга, і взагалі краще, щоб такого не відбувалося. Тож, ще щось додасте або... Ну, я б серед новел даного виборчого кодексу, я б хотів би констатувати, це перше, під час формування виборчих списків, що партизація дуже понизилася з 90 тисяч до 10 тисяч. Хоча там громади, депутати, які в цих громадах, майбутні кандидати, вони часто протестують, партії теж протестують. Так, да, оптимальним було б таким би моментом там 35-40 тисяч, можливо, але 10 тисяч – це теж, оскільки партії не готові, не розбудували свої осередки. І тут важливий момент, щоб партії, оцей ланцюжок, найменша громада і Верховна Рада, де партії представлені в Верховній Раді, щоб він працював, депутат сільської, селищної, поєднання по партійній як сходинках, як би ми вважаємо, міська рада, районна рада, обласна і Верховна Рада, щоб вони могли бачити ці проблеми. Бо оскільки, коли депутат на місцях, він позапартійний, він не може достукатися до депутата обласної ради з приводу там субвенцій, є певна перешкода. Бо легше достукатись той, хто в партії. Да? Якщо його партія пройшла, є його представництво там в обласній раді чи в Верховній Раді. Так, звісно, вже є певна комунікація. Да, вирішення певних проблем і субвенцій на вирішення там логістики, побудов мостів, там, я не знаю, там енергозберігаючі обладнання, там в освітні проекти і тому подібне, розвиток громад. Зараз стоїть актуальним дуже важлива проблема – це сільських і селищних громад, оскільки вони з кожним роком їхня кількість населення зменшується, в якому форматі вони будуть існувати, освітні заклади, оптимізація. І тут я б не позавидував депутатам, які будуть новообрані, бо їм прийдеться вибирати між чим чи чимсь. Тобто між можливістю надходження коштів і можливістю утримання відповідних закладів. І тут буде куча непопулярних прийняти ними рішень по оптимізації, по охороні здоров'я, де вони будуть приймати великий об'єм амбулаторій або лікарень на певні баланси. І тут вже я б хотів би рекомендувати не заїжджих виборцям, щоб вони підтримували, хоча є, можливо, відповідальність серед заїжджих, а, можливо, активних серед своїх, які б могли б проживають і вирішувати певні могли проблеми. Могли знати, в принципі, ці проблеми, які є на місцях, і їх доносити. Також серед новел хотів би додати, це гендерне питання. Воно було і раніше, там 30%, так, але зараз уже в кожній п'ятірці прописано чітко. Одна, не менше двох іншої статі. З п'яти. Так, да, з п'яти. Це вже певні, якщо тут
перші п'ятірці три чоловіка, дві жінки, то в слідчій п'ятірці повинно бути три жінки, а два чоловіки. І тобто так, все по-чесному, да, все але, заради рівності. Да, але якщо буде менше, там, чим п'ять, з формами п'ятірка не добирається, там, то через одного гендерний баланс повинен бути. Якщо партія не, так би мовити, не створила всього гендерну квоту, не дотрималася, то тоді її списки не приймають, так? Територіальна виборча комісія, є всі підстави відмовити її в реєстрації кандидатом. Як взагалі гадаєте, чи з застосуванням гендерних квот буде жінок більше? Ну, дивіться, висунути партія зобов'язана, а тут ще велике, чи виборці, чи громадяни виборці поставлять їх галочки, підтримують. Тут уже дисбаланс може бути в самій раді, але в пропозиції повинен бути дотриманий гендерний баланс. А ще така нове, в цих виборах можна змінити адресу голосування виборцям на місцевих виборах, так? І або постійно, або тимчасово. Як це зробити і до котрої дати можна, так би мовити, пані це Тетяна, змінити? Я дякую, ви дуже актуальне і цікаве питання підняли, бо виборців це турбувало, особливо це останні 5 років. І громадянська мережа «Опора» активно приймала участь в розробці певних законопроєктів, відповідно. І це вже полегшує виборцям, ну, наперше, бути активними учасниками громад. Передусім йдеться мова, розпочиналася тема, оскільки в нас певні йдуть події в Україні, починаючи з 2014 року, вже 6, майже 6 років йдуть певні бойові і захоплені певні території. І в нас відбулося певний потік громадян в межах України, переїзди, вимушені переміщені особи. І для них, вивчаючи, як би їм дати можливість не тільки бути кандидатами, а й приймати активну участь в тих громадах, ми стикнулися, що в нас і внутрішньо мобільних переміщених осіб дуже велика кількість, навіть на внутрішньому обласному рівні. Мається на увазі, коли зареєстровані в сільській місцевості, наприклад, межевої там, або іншого села, але вони проживають, знімають житло в місті Дніпро або там Павлоград, Кам'янське, і тут сплачують податки, сплачують комунальні послуги, але не можуть приймати активну участь шляхом голосування, підтримки того чи іншого кандидата, який би мог би втілювати ті чи інші рішення на їх користь. І цим протягом цього 5 років було все-таки донесено до депутатів Верховної Ради необхідність дану, і було прийнято рішення. Перше в Україні прийнято, що можна змінити виборчу адресу без зміни реєстрації. Її можна змінити, якщо громадянин проживає в Дніпрі там 5, 6, 10 років, буде і раз необхідно подати заявку до відділу ведення державного реєстру виборців. Вони переважно знаходяться в міських радах або сільських, в районних радах, або в центрах селищних громад. Заяву відповідно зразка прийти з паспортом громадянина України про зміну виборчої адреси і вказати попередню виборчу адресу і вказати нову виборчу адресу, щоб їх внесли в список. Відповідно буде прийнято рішення відділом ведення державного реєстру виборців. Тобто навіть постанова Центральна виборча комісія внесла зміну в свою попередню постанову, бо раніше необхідно було надати докази, да? Підтвердження. Це мається в виду угода про оренду квартири або там інші, що сплати там комунальні послуги, сплати там яких-то штрафів, підтверджуючи документи. Часто господарі, які здають в оренду квартири, бояться там, що будуть претендувати на їхні майнові права або ще якісь моменти по оподаткуванню, наскільки до них. То в такому випадку в нас тільки в Україні з попередніх виборів було близько, проблема ще мільйона виборців без виборчої адреси ще була, ще й така була проблема. І в такому випадку вже ті, що без виборчої адреси, можуть звернутися до органів соціального захисту, стати там на облік і за певними адресами їх там визначені там гуртожитки, їм буде надана виборча адреса. Якщо громадян там, да, проживав за реєстрацією в сільській місцевості,
то в нього є можливість, я живе в Дніпрі, орендує, в нього є змінити і виборчу адресу постійно, незалежно від яких вибори будуть, там, в подальшому президенти, референдуми, місцеві вибори. Якщо він перейде в Київ, він знову подасть. Тобто він вже буде врахуватися, йому не треба 10 разів перед кожними виборами це робити. Але цю процедуру треба виконати до 9 вересня. Тобто тут часу залишилось не дуже уже, зовсім мало. Вже там 3 тижні, необхідно поквапитися в цьому напрямку. Можна ще зробити через додаток, якщо мають електронно-цифровий підпис, зайти на сайт відділу ведення Державного реєстру виборців, власний кабінет виборців, внести дані в електронну пошту і скористатись, якщо мають електронно-цифровий підпис. Це взагалі буде дуже зручно. Да. В мене є питання від наших глядачів, що проживають на дачах. Чи стосується їх це? Якщо дачі відносяться у межі населених пунктів, то вони можуть, якщо не входять у межі населених пунктів, то вони можуть поряд вибрати найближчу виборчу дільницю і туди подати заяву, внести попередню і внести нову виборчу адресу. Зрозуміло. Хочеться ще поговорити щодо застав для участі у виборах. Ну, депутати все-таки пішли на зустріч. Ну, у мене відношення до грошових застав – це я не прихильник їх, оскільки вони теж є певним бар'єром нерівності виборців, їх участі. А Конституція говорить, і також на початку одна із статей кодексу теж говорить, що за кольором, за шкірою, там, іншими ознаками мови, віросповідання і так далі не повинно бути переваг. Фінансовий бар'єр – це теж певні комусь переваги. Але пішла суттєво зміни, були внесені Верховною Радою, і певні застави вже не такі великі, як були в першій редакції кодексу виборчого. Ну, наприклад, якщо кандидати, висунуті політичними партіями в депутати по мажоритарних або на посаду сільського селищного голову до 10 тисяч. Маємо, ну, якщо кандидати, то це 20% необхідно сплатити в безготівковій формі від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата зараз 4 723 гривні. Якщо на посаду сільського селищного голову, то це одну мінімальну заробітну плату в розмірі одного місяця. Це знов 4 723. А та була 20% від 4 для депутатів, кандидатів в депутати. Тепер, якщо кандидати понад 10 тисяч, тут іде розрахунок уже для кожної громади свій. Да. Необхідно сплатити 4 мінімальні заробітні плати на кожні 90 тисяч виборців. Ну, якщо ми маємо на увазі, в нас понад 90 тисяч виборців, у нас 4 міста. Це Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг і Кам'янське. Якщо ми маємо в градаціях, в скільки турів вибори міського голови можуть бути, це теж новела, одне з пониження бар'єру з 90 до 75, з абсолютною більшістю обирається міські голови, то там додається ще місто Павлоград, що за міського голову повинен проголосувати в першому турі 25 жовтня понад 50% виборців, які приймуть участь у голосуванні. Якщо жоден з кандидатів не набирає понад 50%, то тоді оголошується протягом тижня, через два тижні, щоб відбулись повторний тур голосування, де виходять перші два кандидати, які набрали найбільшу кількість голосів попередньо. І вже перемагає той, хто набирає найбільшу кількість. А чи зміняться межі виборчих округів, що пов'язано зі створенням ОТГ і проведенням адмінреформи? Ну, це теж відноситься до новел виборчого законодавства, оскільки в нас уже виборчі округи будуть по-іншому формуватися. Уже в нас, наприклад, беремо місто Дніпро. Виборчі округи будуть формуватися, у нас 64 депутати, які зараз, і 64, до речі, залишаються в місті Кривому Розі, 120 до обласної ради будуть балотуватися. Ділиться на кількість округів, на кількість місць в Раді, нас на 10, тобто в нас буде 6 виборчих округів, приблизно в кожному округі буде розглядатись десь
10 мандатів, а десь 11 мандатів. Але за розрахунку буде від 5 до 12 мандатів має право висунути кожна політична партія по кожному виборчому округу. Крім партії, будуть висувати кандидатів з кількістю виборців понад 10 тисяч виборців. Це буде лише скористатися через висунення від політичних партій. Можуть кандидати висуватись до місцевої ради. Самовисуванців вже не буде. В депутати не буде понад 10 тисяч. До 10 тисяч, можливо, самовисування мажоритарних виборчих округах. А вже самовисуванці можуть бути на всіх рівнях на посаду сільського, селищного, міського голови, незалежно від кількості виборців. Там можуть як політичні партії висуватись, так і бути в самовисуванці. Просто там різниця лише в кількості підтриманих виборців. Або абсолютна більшість, або відносна більшість, коли обирається голова. Я б тут би хотів би констатувати, що необхідно всім бажаючим поквапити, знайти необхідну партію, яку вони вважають в своєму регіоні рейтингову, повідомити про це місцевих виборців і на партійних конференціях місцевих, щоб їх затвердили в загальний список і також в територіальні виборчі списки по виборчих округах. Борисом Філатовим було прийнято рішення про неформування районних у місті рад нового скликання. Тому виборів до райрад, звісно, проходити не буде. Це остаточне рішення. Так саме по Дніпру. А як в Дніпропетровській області? Ну, відносно територіального устрою, в нас в Дніпропетровській області три міста мають районний поділ. Це Дніпро, Кривий Ріг і Кам'янське. Кам'янське відмовилося ще на минулих виборах від районних рад. Дніпро зараз існують, але в нових виборах не будуть виборці вибирати районні ради в місті, а лише в нас залишаються районні ради в місті, лише в Кривому Розі. Але нова новела, я думаю, що не всі виборці, навіть міста Дніпра і інших міст знають, що вони вперше будуть голосувати за районні ради, оскільки місто Дніпро вже не є міст відповідно нового адміністративного поділу обласного підпорядкування. Вже убрана така трактовка в законодавстві. Воно вже відноситься до Дніпровського району. І всі ми будемо голосувати теж за депутатів Дніпровського району. Де входять, крім міста Дніпра, буде входити попередні райони, які були, це Царичанський, це Дніпровський, це Петриківський, це Солонянський район. От ці межі будуть в новому нашому районі. У Дніпрі збережеться 64 виборчі округи, а зміниться… Ні, не округи. У нас було 64, буде 6. Ділимо на 10. Якщо за сільські, селищні з мажоритарним поділом, то найменша кількість мандатів – це 22, раніше було це 14 мандатів. Ділимо з приблизною кількістю на 3, але можуть варіюватися від 2 до 4 мандатів в кожному виборчому окрузі. Якщо 22, то це 7 округів, де відповідно рейтингу будуть обиратися від 2 до 4 депутатів. В облраді залишається 120 депутатів? Так. Так, все вірно. На цих виборах ось саме технологія двійників. Розкажіть, будь ласка, про неї використовувалася взагалі давно. Шкідників. Шкідників, так. Да, є, нас, чи якось це попередити можна, чи є якісь дивіться, варіанти? Ну, по-перше, вже передбачається певні покарання, якщо це умисне введення в оману виборців. З іншої сторони, я б хотів би, це дуже актуально було, особливо на виборах до Верховної Ради в 2019 році, в минулому році. Я знаю, що Опора робила, так би мовити, такий аналіз після виборів, і він дуже цікавий, до речі. І по деяких округах, на мою думку, навіть по одному округу не змог стати кандидат від певної політичної партії депутатом, оскільки відповідно було задіяно 5 кандидатів зі схожими біографічними даними, там, або де звучала назва політичної партії, або прізвище, або інші. І це було в сумі голосів, якщо проаналізувати, певною перешкодою, що він не став депутатом.
Які покарання за такі дії? Ну, я зараз не готовий відповісти по Кримінальному кодексу, це нововведення, але вже Верховна Рада внесла відповідні більш зміни. Більш пильно буде ставитися. З цього приводу, якщо не буде доведено, що це дійсно та ж сама особа, бо в нас беремо з кожним прізвищем, я тільки, якщо відкривати телефонну книгу, тільки своїм прізвищем зустрічаю більше 100 осіб в місті Дніпро. Тобто, якщо людина там умисно не змінила там прізвище перед виборами там за місяць, за два на те чи інше, я не думаю, що це певні перестороги. Вибори місцеві. Тож, взагалі, чи ось ці форми, ви сказали, буде нова форма, форма бюлетенів. Чи ви вже знаєте, яка саме форма і коли? Так, Центральна виборча комісія попередню форму затвердила, але кожен бюлетень буде вигляд і затверджувати територіальні виборчі комісії до відповідних виборів. І буде проставлено назви партій, які будуть не пізніше, як за 45 днів оголошено Центральної виборчої комісії, які будуть приймати участь в місцевих виборів. Вони повинні провести відповідні конференції, міські, сільські, районні, обласні конференції з висування кандидатів відповідної ради. І подати висування відбудеться не раніше, як за 40 днів, і закінчиться не пізніше, як за 30 днів. І до територіальних виборчих комісій. З моменту реєстрації на слідуючий день може партія або кандидат розпочати свою виборчу агітацію, відкривши свій виборчий фонд. До виборчого фонду мають право внести внески він сам, власні кошти, фізичні особи, не більше 10 мінімальних заробітних плат. Тобто, якщо в нас на сьогодні це 4723, то 47 тисяч приблизно, а не більше кожна фізична особа може внести на його виборчий фонд. А якщо висунула ще й партія, то може ще внести на його виборчий фонд політична партія з власних коштів. Дякую вам за важливі пояснення. Нагадаємо, мабуть, що до 9 вересня, якщо людина хоче змінити виборчу адресу, то має зробити це саме до 9 вересня, але це важливо. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий опит ТВ Медіа», YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!